Спершу віджали, а потім продали. Ну, це не сама ціль, там у Зеленського, там, зняти квартиру. Сама цель у нас это победить их, и мы победим без вариантов, то есть как бы все остальное выстроится. Окупаційна влада Криму продала квартиру сім'ї Зеленських на аукціоні. Ялтинська квартира першої леді площею у 120 квадратів пішла з молотка за майже півмільйона доларів. Це вдвічі більше за початкову вартість. Але до чесності цього аукціону багато питань. Уперше до торгів допустили лише двох потенційних покупців. Конечно, безусловно, что там в Крыму ничего не продается просто так. Да? Вот все аукционы, которые проходят, они проходят по заранее организованному сценарию, побеждает тот, кто должен был победить. То есть, поэтому тут вопросов нет. У битві за президентську квартиру перемогла москвичка Ольга Липовецька, гендиректор кількох ТОВ. Вообще не думаю, что мы выиграем, хоть мало участников было. Нова власниця елітної нерухомості каже, що не знала, чию квартиру купує. Ну, кого президент України? Вас умоляю, слушайте, чого? Та й це не має значення, адже купувала квартиру, як запевняє, для дітей. Кримський клімат припав до душі. Ми обична сім'я, просто приобретайте для сім'ї, для дітей, для клімату. Але чи можна назвати покупку сімейною, питання відкрите. Поки що ЗМІ не виключають, що покупець підставний. Безусловно, що ця дама каким-то образом, вона или її сім'я апелірована з російською властю і, відповідно, цю квартиру продали, да, передали фактично своєму чоловіку. Поэтому здесь, конечно, никаких не может быть вопросов по поводу того, что вот эта квартира была просто честно продана на аукционе. А у зв'язку з владою нову власницю квартири важко не запідозрити. Супруг Ольги – московский адвокат Иван Тучков. Начинал свою карьеру в УВД ЦАО, отработал в центральном отделе столицы 6 лет. Самым известным его делом в карьере стала защита одного из фигурантов уголовного дела о хищении 330 миллионов рублей у Роскосмоса по делу о юридических услугах, которые не были оказаны. В 2021 году он публиковал свое резюме «Менеджер по работе с государственными органами». Але сам він, незважаючи на таке минуле і зв'язки, купівлю квартири Зеленських називає щасливою випадковістю. І навіть пообіцяв провести журналістам екскурсію квартирою. Це щасливі случайності, все. Не вижу вообще повода привлекать, не вижу, что это какая-то особая какое-то событие. Больше не добавить нечего, но повезло и все. Здорово. Продали квартиру Олени Зеленської в рамках незаконної націоналізації, яку проводять окупанти. Гауляйтер Сергій Аксьонов запевняє, що всі гроші від продажу націоналізованого майна підуть на фінансування російської армії. Безусловно, може бути не російська армія, може бути там вони підуть на фінансування цих частних компаній аксьоновських, да, через якісь та схеми, відповідно, які він створив в Криму. Хоча швидше за все йому в кишеню. Про квартиру Зеленських він казав, що передасть її малозабезпеченим чи багатодітним сім'ям. Але, як ми бачимо, її продали. Квартира і так буде за ким-то із кримчан в итоге закріплена, либо малозабезпеченим, либо многодітним сім'ям, так или іначе буде передана. Хоча хто його знає, може квартиру Зеленських з видом на Чорне море та Лівадійський палац із садом Аксьонов залишив собі, а провели аукціон, щоб пилюку в очі пустити. В Криму чесності давно нет, аукціони всі заангажировані, аукціони проводяться в інтересах определенних ліц. Може, Аксьонов злякався, що Путіну сподобається ідея створити в квартирі Зеленських музей боротьби з нацизмом. Тому елітну нерухомість швиденько прикарманив. Не пропадати ж такому добру. Как обещал, то есть в российском Крыму враги России зарабатывать не будут. Поэтому без вариантов даже. И все, кто мечтает о том, что в Крыму что-то будет, то есть как бы пусть оставят свои мечты в покое. У лютому 2023 року під російську націоналізацію в Криму потрапили близько 700 об'єктів рухомого та нерухомого майна українських бізнесменів та політиків. Але зараз цей процес масового характеру не носить. За попередні 8 років все, що могли, вже віджали. Вони націоналізували саме лакомі такі кусочки, тобто той недвіжимості або тих санаторних об'єктів, які потім можна було б, якщо не вигідно продати, то, по крайній мірі, передати тим структурам, які будуть защищать Аксьонова в данном случае. Але всі махінації, які російські окупанти проводять із майном українських громадян, незаконні.